Голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко озвучив заяву щодо формули Штайнмайєра. Перше, ніякої зради немає. Президент України, як і всі українці, хоче завершення війни та повернення всіх територій без виключення. На сьогодні існує єдиний майданчик, де ці питання можуть обговорюватись на найвищому рівні. Це зустріч у нормандському форматі. За словами голови Закарпатської ОДА, формула не передбачає, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу. Вона не передбачає, що вибори на Донбасі вже завтра. Вона не передбачає, що вони пійдуть під дулом кулеметів. Формула Штайнмайєра каже лише про одне, коли запрацює так званий закон про особливий статус Донбасу після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, наголошую. Все буде вирішуватися після публікації ОБСЄ, що вибори пройшли демократично. Представники влади кажуть, жодних угод з ДНР і ЛНР не підписували. Далі відбудеться зустріч у нормандському форматі разом з президентом Франції, канцлером Німеччини і президентом Російської Федерації, де будуть обговорюватись шляхи припинення війни на Донбасі. Четверте. Позиція президента України в цьому питанні є чіткою, зрозумілою і співпадає з позицією українців. Донбас – це Україна. Там повинні запанувати мир, має відбутись повне припинення вогню та виведення іноземних військових формувань. Голова обласної адміністрації закликає краян до спокою, порозуміння, стати одним цілим у боротьбі за мирне життя та за краще майбутнє України. Жодна червона лінія не буде перетнута. Тож, шановні краяни, ніякої капітуляції немає і, повторюю, не може бути.